preview. Preview. Захиснику України наша підтримка і повага. Сьогодні, чесно кажучи, мене порадувало. Ми зібрали для наших бійців 13 418 гривень. Це те, що я встигла звести. І крім того, я ще їм передам. Тут, напевно, теж буде десь близько тисячки в цих конвертах, які я ще не встигла. Це ми передаємо вам уже з Михайлом. Михайловичем будете орієнтуватися, що будете з ними робити далі. За два роки війни на Сході потреби наших військових змінилися. Потреби змінилися, але хлопці і надалі просять допомоги. Тобто вони помінялися десь в якомусь матеріальному, але така допомога, як обереги, листи, вона завжди була потрібна і вона є. Від нас ще раз вам величезне спасибі, що ви допомагаєте. Чого не вистачає, це от технічних цих удосконалень, тобто ті самі ночні прибори, прицели, допустимо, наприклад, так. Все зараз не зможу прорахувати. А на рахунок, що ще буде потрібно, я думаю, що созвонюся з тими, що зараз там знаходиться, і з Михайлом сядемо і подумаємо, що краще вам закупити за ці гроші. У першу чергу хотілося б подякувати від себе особисто, від командування частини, від бійців, які на сьогоднішній день знаходяться в районі виконання завдання, за вашу підтримку, за вашу допомогу. Завжди на рахунок цих листів, скільки разів нам вже передавали наші волонтери ці листи, завжди знайдеться хвилинка, хоча б раз в недільку, передивитися листи, згадати, так би мовити, свій домашній уют, згадати рідних. Дуже вони нам допомагають і щиро вам вдячні. Ми однозначно не залишимо вас, ми будемо вам допомагати. І так, як зазвичай ми домовлялися, в грудні в нас буде ще одна величезна акція – новорічний подарунок захиснику України. Ну і, звичайно, десь у другій половині березня ми вже зробимо ще одну акцію, можливо, перший тиждень квітня на слідуючий рік, в 17-му році, Великодній кошик захиснику України. Ці три такі великі масштабні акції на протязі навчального року ми однозначно будуть за нами. Новоградівський район є лідера в третьому місці по Україні за збору кришечок. Про кришечки ви вже теж багато чули, що з них не роблять, тобто, ну, як всі раніше думали, що з них роблять протези. Їх на переробку ті кошти витрачають і закуповують протези. Вон самий пластик вже є дорогий. І лише після того, як приєдналися іменно ви, школи, ми вийшли на той рівень, який є зараз. Акція триває, я би дуже попросив, якщо можна, і продовжити надалі. Вже близько там 5 або 6 воїнам закуплені були сучасні протези. І за ці кришечки. Я би за то попросив, якщо можна. Ну, я думаю, Михайло Михайлович, що можна, ми це десь на слідуючих семінарах спробуємо узгодити питання, якось скласти відповідний термін. На протязі 10 днів під час проходження нашої акції нам вдалося зібрати непогану суму. Це 25 413 гривень, але це ще не все. Тільки що мені встигли донести необліковані, тут ще є 1500. Так що до тих 25 400 з чим-то додаємо ще 1500 десь тут буде. Дозвольте нам передати вам ці кошти. І ми дуже надіємося, що ця маленька частинка, яку ми змогли зробити, принесе користь в першу чергу і Андрійко з гідністю закінчить 11 клас. І надіюся, що все буде добре і продовжить навчання, і буде вас радувати і радувати. Preview.